постачанням медичного кисню на Одещині знову можуть виникнути проблеми. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Борис Волошинков. За його словами, Україна хоч і забезпечена киснем, але наш регіон розташований на кінцевому відрізку логістичного шляху. А останній тиждень витрати завеликі. Лише за минулу добу в лікарнях використали майже 24 тонни кисню. На сьогодні потреби хворих вдається покрити, однак немає ніякої гарантії, що цих запасів вистачить надовго. Зазначу, наразі в Одеській області на стаціонарному лікуванні перебуває 2668 осіб. Зараз більша частина хворих знаходиться в Одеській області. 1139, і в Одесі знаходиться 1033 хворих. Що стосується завантаженості ліжок, то вона на сьогодні день складає 76%, що на 1% менше в порівнянні з минулим днем. Ну і можна сказати, що впала інтенсивність виїздів на пневмонію. Наприклад, за цю добу по відношенню до попередньої на 50 викликів було менше. Крім того, стало відомо, що в Ізмаїлі рятують пацієнтку з COVID-19, яка зізналася лікарям, що має підроблений сертифікат вакцинації. Про цей випадок керівництво лікарні повідомило не лише до обласного департаменту охорони здоров'я, а й до СБУ.